Парламентський ефір триває. Я вітаю усіх, хто долучився до нього. Просто зараз у нашій студії розмова із гостею студії. Вітайте, це член депутатської фракції об'єднання «Самопоміч», голова підкомітету з питань державних соціальних гарантій, забезпечення достатнього життєвого рівня Наталія Веселова. Пані Наталія, я вас вітаю. Добрий ранок. Ви здебільшого займаєтеся соціальними проблемами мешканців Донбасу та внутрішньопереміщених осіб. Якраз цього тижня відбувся круглий стіл на тему виконання Україною резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Один із пунктів якраз і стосується внутрішньопереміщених осіб. От які проблеми обговорювали в ході цього засідання? Це був круглий стіл в Інституті майбутнього і розглядали резолюцію ПАРЄ, що вона означає для України, чи це зрада, чи перемога в такому ключі, чи потрібно нам радуватись, тому що третій, четвертий пункт чітко вказує на те, що ДНР і ЛНР діють під ефективним контролем Російської Федерації, тобто Російська Федерація стає просто стороною конфлікту, і тут чітко вказується, хто винуватець, хто здійснює контроль і до кого взагалі звертатись з позовом і так далі. Але є пункт 17.3, який дає певні зобов'язання України перед громадянами України, перед внутрішньопереміщеними особами і перед громадянами, що залишилися на окупованих та на підконтрольних територіях. В цьому пункті говориться про те, що українська держава по максимуму повинна спростити життя переселенців та громадян, що проживають на непідконтрольних територіях, забезпечити їм доступ до пенсійних виплат, соціальних виплат, до адміністративних послуг. Чітко вказується, що потрібно створити умови, щоб людина могла звернутися до суду, що потрібно максимально наблизити до лінії перетину ті адміністративні послуги, якими вони повинна скористатися. І також вказується на те, що Україна повинна забезпечити і політичні права переселенців. Це, зокрема, неодноразово піднімалося питання про надання права голосу внутрішньопереміщеним особам, які вже інтегрувалися в нові громади і які не збираються повертатися назад. Тобто люди живуть в громадах, працюють, їх діти ходять в дитячі садки і школи. Але для цього має бути якась довідка, якась реєстрація? Правильно? Довідка є. Тут проблем якраз немає. Проблема в тому, що у нас, знаєте, декомунізація пішла не з того боку, у нас перейменовують вулиці, але інститут прописки у нас досі діє. Тому у нас все, хоч це називається зараз не прописка, а реєстрація, але все у нас прив'язується до цієї реєстрації. І не зважається на те, де людина платить податки. Так? Тобто, навіщо взагалі люди обирають місцеву владу? Щоб контролювати ефективне розходування місцевого бюджету. Тобто, людина, яка сплачує податки на цій території, вона має право її контролювати. І, звичайно, що коли переселенців не розглядають як електорат, то, звичайно, місцеві влади і також так, ці їх інтереси взагалі ніяким чином не захищаються місцевою владою. Пані Наталя, а той факт, що така стаття з'явилася у резолюції ПАРЄ, означає, що в нас із цим проблеми, Україна не виконує своїх обов'язків по відношенню до переміщених осіб? Так, це такий знак Україні, що ви самі не хочете справлятися із своїми проблемами, навпаки, ви створюєте своїм громадянам великі перепони, тому ми вимушені прописати цей пункт у резолюції ПАРЄ. І насправді, якщо інші пункти носять рекомендаційний характер, власне, і цей пункт теж носить рекомендаційний характер, але якщо Україна хоче і надалі користуватись підтримкою міжнародних партнерів, вона повинна виконувати цей пункт. Вона повинна щось робити для того, щоб полегшити людям життя. І це не лише пенсії. Тому що пенсії, тут навіть розмови не повинно бути. Пенсія – це угода між державою і громадянином. Перекладати обов'язки по угоді на іншу сторону ми не маємо права.
Так, дійсно, там у 3-4 пункті цієї резолюції говориться про те, що Російська Федерація повинна забезпечувати захист прав людини на непідконтрольних територіях, на тих територіях, що контролюються ЛНР і ДНР. Але це стосується Женевської конвенції. Тобто, якщо там гуманітарна катастрофа, то Російська Федерація повинна забезпечити людей там їжею, водою, там, ну, чим завгодно. Да? Повинна контролювати, щоб там терористи не катували людей, не брали їх в полон. Тобто, це стосується саме цих питань. Питання виплати пенсій – це питання України. Тому що мова про наших громадян, так? Так, Російська Федерація навіть може видавати матеріальну допомогу. Власне, через що зараз іде конфлікт, бо говорять, що мешканці на підконтрольних територіях отримують дві пенсії. Ні, вони отримують матеріальну допомогу від окупанта і користуються своїм правом, отримують пенсію від української держави, бо вони мають на це права. Пані Наталія, в рамках бюджетного процесу чи вивчали ви бюджет саме от у питанні соціальних видатків для мешканців Донбасу, для тих територій? Взагалі, чи прописані якісь статті? Ну, закладається у бюджет допомога на компенсацію оренди житла та комунальних послуг. Вона виплачується у розмірі 882 гривні для неповнолітніх та непрацездатних і 442 гривні для працездатних осіб. Це щомісячно, так? Ну, взагалі ця допомога розраховується на півроку. Тобто, якщо людина далі звертається, їй продовжують далі на півроку. І якщо в тому році закладали там 2 мільярда 600 на ці потреби, то в цьому році заклали у розмірі 3 мільярда 500. В чому таке зростання, з цим от, намагаюся розібратись, або хочуть збільшити цю допомогу, суму допомоги, або чекають просто грандіозного переселення, тому що ми знаємо, що з лютого цього року ну, значно почистили списки внутрішньопереміщених осіб, і зараз цих зареєстровано значно менше, і немає такої хвилі переселення. Тому хочу дізнатися у Міністерства соцполітики, що вони планують з цим робити. Тобто збільшити суму, ну це було б логічно, тому що за 442 гривні важко орендувати якесь житло. Навіть комунальні важко сплатити. Пані Наталія, ви є секретарем Комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. А ніби минулого тижня всі ми знали показники бюджету, якими вони будуть. І от цього тижня найрезонансніша новина – це про те, що мінімальна зарплатня з нового року може зрости до майже вдвічі, до 3200 гривень. Ви як член профільного комітету бачите в державі такі можливості для такого зростання? Взагалі, на протязі року велася робота з Міністерством соціальної політики, де розглядалася можливість збільшення мінімальної заробітної плати. І гранична сума, до якої можна збільшити мінімальну заробітну плату, це 2600 гривень. Це, ну, просто прораховано всі ризики і так далі. 3200, я не знаю, звідки взялася ця сума, чесно кажучи, чи прораховували ризики. Говориться про те, що таким чином намагаються вивести із тіні заробітні плати. Але я бачу, що ця сума, вона значно перевищує той граничний рівень, який до цього обговорювався, і він, навпаки, може загнати просто в тінь. Тому що, ну, наприклад, якщо це там державні установи, то ну, заклали в бюджет, виплачуємо там мінімалку. Якщо це малі підприємства, якщо це просто приватний підприємець, то для нього просто буде проблематично виплачувати таку заробітну плату, такий різкий зріст. Тобто податковий тягар на, так, просто на фонд будуть, оплати праці будуть людей ну, звільняти, вони будуть отримати в конвертах. Я думаю, що тут навпаки відбудеться детінізація. Крім того, ну, взагалі підвищення мінімальної заробітної плати –
повинна тягнути за собою і підвищення мінімального прожиткового рівня і мінімальної пенсії. І про це взагалі нічого не говориться. Чи буде створюватись такий розрив, чи будуть підніматися ці величини, поки що невідомо. Тобто будемо ще обговорювати і з Кабміном це питання, щоб хоча б вияснити взагалі мотиви такого підвищення. Звичайно, що потрібно підвищувати мінімальну заробітну плату. Але для цього ще паралельно потрібно створювати якісь умови для економічного росту. Так, ну, тобто це питання пов'язане з багатьма і ще іншими проблемами, які є у нашій державі. Ваше відношення до бюджету, чи виглядає він для вас реальним, чи будете голосувати в цілому за документ? Ви знаєте, бюджет, в якому в дохідній частині закладені гроші від спецконфіскації. Закону, чи, про яку немає. Так. Чи закладені гроші, які будуть зекономлені в ході проведення верифікації. Тобто, ну, для мене це питання. Яким чином можна планувати помилки та зловживання і за рахунок них поповнювати бюджет? Ну, для мене це проблематично. Я навпаки вважаю, що державні установи повинні працювати чітко і без помилок, і не можна закладати це як доходну частину бюджету. Тому тут дуже багато питань з цього приводу. А от питання спецконфіскації. Знаю, що є чітка позиція вашої фракції. З іншого боку, на вашому комітеті соціальної політики обговорюється це питання, тому що якраз такі гроші хочуть направити 50 на 50 на армію, 50 роздати людям. Як вам така ідея, і чи є механізм, на який ви готові були погодитися, аби проголосувати за цей закон? Ну, така ідея, вона щось трошечки схожа на якийсь комунізм, що значить роздати людям. Ну, роздати одноразово якусь суму, замість того, щоб, ну, навіть якщо ми отримуємо цю суму, замість того, щоб вкласти її в економіку і підштовхнути економічне зростання країни, ну, я вважаю це недоцільним абсолютно. Я розумію, що це може подобатись людям, але люди просто не усвідомлюють, що, ну, отримавши одноразово там якусь там 500 гривень чи 1000 гривень, це не підвищить їх статки. А якщо запуститься процес економічного зростання, то це вже в майбутньому дасть їм покращення їхнього рівня життя. Тобто дуже суперечливий, так? Так. Який важко прорахувати результати. Пані Наталія, вже за кілька днів завершується термін подачі електронних декларацій. Всі ми спостерігали за тим, яким був проблемним запуск цієї системи. Ви особисто встигли подати і заповнити декларацію? Я навіть ні разу не змогла зайти в цю систему. Мені вже третій раз перепускають ключі, сертифікують. Сьогодні повинна отримати вже в черговий раз ключ і сертифікат. І, можливо, зайду хоча б. Тому, на вашу думку, всі документи зібрані, всі цифри підготовлені, але я просто не можу навіть на вашу думку, чому все так відбулося? Це якісь свідоме втручання в систему, чи ми просто не були готові таку систему запускати? Ну, я думаю, це у нас, знаєте, як завжди робиться все поспіхом для галочки, а як потім воно буде виконуватись, не зрозуміло. Ну, взагалі система сира. Тобто айтішники, які дивляться на це, вони просто розводять руками, тому що, ну, знаєте, допрацювати ще напільником таку систему. Це, я думаю, що сира система, так, звісно, потрібно, щоб державні установи, державні службовці були більш відкритими. Це стимулює людей, ну, наприклад, думати над тим, що вони роблять. І вже наступного разу кандидати в депутати або кандидати в міністри ще 10 разів подумають, чи воно йому треба відкривати, показувати всі свої статки. І, можливо, таким чином просто до влади буде приходити більше чесних, порядних людей, які дійсно будуть займатися проблемами держави, не своїми власними. Дійсно, хочеться вірити, що ми перейдемо цей етап і система буде працювати так, як це потрібно. Починали ми з вами з проблем мешканців Донбасу. Хотілося б перейти до цієї теми, але більш глобально, в такому міжнародному вимірі, маємо
і нібито позитивну для України сесію парламентської асамблеї Ради Європи. Після того відбулася зустріч Нормандської четвірки. Для вас особисто, чи бачите ви якісь перспективи, принаймні в середньостроковій перспективі, вирішення проблеми Донбасу? Це досить тривалий такий процес. Чесно кажучи, коли ми виїжджали з Донбасу весною 2014 року, то здавалося, що на протязі 3 місяців все закінчиться і настане просто мир. Можливо, так воно було б, якби ми не втратили можливості, якби не зачинилося вікно можливостей. Але вже із серпня 2014 року стало зрозуміло, що все це надовго, і що це не на рік, і навіть не на два. А зараз таке ж відчуття, що швидко це не припиниться, там ні до Нового року, ні до наступного Нового року, це на роки. Тому Україна повинна розуміти, що є коло питань, яке само по собі не зникне. Так, звичайно, повинні проводитися перемовини. Потрібно шукати підтримку міжнародної спільноті. Не можна допускати, щоб українське питання зникало з порядку денного там, Євросоюзу, США і так далі. Тобто потрібно підтримувати, потрібно збирати докази, потрібно використовувати ті маленькі перемоги, які ми вже отримали. Наприклад, ми отримали резолюцію ПАРЄ, тепер потрібно і нашим міністерствам зосередитись на поданні позовів до Російської Федерації, допомагати громадянам України звертатися до ЄСПЛ та інших міжнародних судів і так далі. Тобто потрібно досягли якоїсь там певної мети, так, і рухатись далі. Паралельно потрібно, звичайно, укріплювати армію, стимулювати армію, тому що насправді ми дуже нераціонально користуємося тими ресурсами, які отримуємо. Наприклад, ми тих мобілізованих, яких вже навчили, які пройшли певні етапи військового навчання, які пройшли бойові дії, ми їх просто відпускаємо. Замість того, щоб простимулювати, щоб ці люди залишилися. Так. Зараз ми набираємо 20-річних хлопців, будемо по-новому їх навчати. Хоча, мабуть, нам потрібно подумати про те, як зберігати генофонд. Тому що, якщо ви подивитесь статистику загиблих, то це в основному 22-річні, 23-річні хлопці, знаєте, ці з горячими головами, у яких героїзм, у яких патріотизм перемагає здоровий глузд. І, можливо, інколи, знаєте, цей зайвий героїзм, він заважає їм зберегти власне життя і життя своїх побратимів. Тому тут дійсно потрібна реформа і в Нацгвардії, і в Міністерстві оборони. Якщо ми вже сказали, що ми будемо будувати армію по натівським стандартам, то це означає не лише перехід на інше озброєння, а це повинна бути інша система, інший підхід. Мабуть, до кадрів, так, до кадрів у тому числі. Це потрібно готувати, потрібно надавати психологічну допомогу. Наприклад, люди зараз, демобілізовані хлопці, вони не розуміють, навіщо їм психологічна допомога. Хоча в інших розвинених країнах саме такий підхід. Тобто перед тим, як людей відправити в зону бойових дій, їх готують і проходять військові навчання і психологічна підготовка. Тобто людина повинна бути психологічно готова до того, що вона побачить на фронті. Після того, як уже людина виконала свій обов'язок у зоні бойових дій, вона не зразу повертається у сім'ю, вона проходить якийсь етап.
Насправді у нас зараз психологічно страждають більше сім'ї наших воїнів, ніж самі воїни. Вони якось трошечки самі по собі виходять, для них там, знаєте, життя продовжується. І психологи, військовопсихологи кажуть, що сім'ї наших бійців більше воюють, чим бійці. Да, тобто він же ж не весь час сидить в окопі, а сім'я весь час переживає, вона не знає, що з ним відбувається. Тому їм навіть більше потрібна ця психологічна допомога, чим військовим. Тому тут вже Україні потрібно більше приділяти уваги цим змінам у системі. Пані Наталія, ну і коротко на завершення, а з людьми, якщо об'єктивні обставини говорять про те, що цей конфлікт не завершиться швидко, ті, хто не визначилися, ті, хто чекають на повернення України там, їм краще їхати сюди і відновлювати тут нашу державу, чи все ж таки чекати і бути там уособленням України? Поки що їм нікуди їхати, ми не можемо нічого запропонувати. Через те, що держава не визначає якісь пріоритети, ну, я дивлюсь на те, що відбувається, що роблять наші міжнародні партнери, міжнародні організації, які нам допомагають. Я безмежно вдячна, але коли я бачу черговий якийсь круглий стіл чи форум, мене просто серце обливається кров'ю, і мені дуже хочеться підійти і сказати, що, дорогі друзі, давайте замість того, щоб проводити форум, винаймати дорогі апартаменти у якихось готелях для проведення цього форуму, давайте ці кошти спрямуємо на щось більш корисне. Наприклад, у нас дуже актуальне питання житла і роботи для переселенців. Це найактуальніше питання. Що робити людям на непідконтрольних територіях? Ну, мабуть, або шукати самі можливість виїхати, або, можливо, почекати від держави, коли вона запропонує якісь програми для того, щоб витягати звідти людей. А витягати їх звідти потрібно. Тому що, знаєте, чим більше проходить оцей період підневолення, скажімо так, перебування під окупаційною владою, пропагандою, у людей змінюється ставлення і до України, і до цього, що відбувається. Тобто пропаганда, вона робить свою справу. Під найбільшим ризиком у нас зараз там знаходяться підлітки. Оцей підлітковий героїзм, 14, 17, 20. Так, людина. І на тій стороні там теж це розуміють. І тому їх намагаються зламати. І якщо ми зможемо повитягати цих людей разом з їх батьками під будь-яким приводом, під створенням якихось програм, під створенням там, не знаю, ліцеїв при переселених вузах, якщо люди, діти виїжджають разом із тренерами і тут займаються спортом, ну, під будь-яким приводом, нам потрібно витягати звідти людей і готувати з них агентів впливу, які після перемоги повернуться туди і будуть змінювати той край. Я вам дуже дякую за цю розмову. Наталія Веселова, народний депутат України, представник фракції «Самопоміч», була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.